Історія твориться в нас на очах. Сьогодні в нас дійсно історична подія. Нас не раз нагороджували талановитих наших земляків, нагороджували грамотами. Це вперше буде нагородження медаллю. Медаль нашого міста Ірпеня, яка вручається конкретно за заслуги в розвитку міста. Вручається дуже видатній людині, талановитій людині. Людині, яка рятує інших людей, яка врятувала здоров'я і, мабуть, життя, продовж свого життя багатьом тисячам людей. Це Тетяна Дем'янівна Попова. Давайте привітаємо її. Дуже приємно, що у нас така подія відбувається. Розрешите представити представителя городської адміністрації Карів Константин. Очень приятно, что у нас в нашей территориальной громаде есть такие люди. Очень приятно, что благодаря вам Ирпень известен, как минимум во всей Украине. Радует, что у нас проходят такие мероприятия. Радует, что столько неравнодушных людей пришло. Ну и, соответственно, у нас есть для вас несколько подарков от имени администрации. Разрешите от имени головы, от имени исполнительного комитета нашего Ирпенского городского совета выставить вам подяку за значные события внесок в розвиток міста, мудрість, наставництво, активну просвітницьку роботу та відданість своїх справ. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у вашій діяльності, благополуччя, миру та радості вам і вашим близьким. Столько всяких прелестей, що я не знаю. Це не все. Це ще є наша відзнака за заслугу перед містом Ірпенем. Вручаємо вам. Дякуємо. І відповідне посвідчення за заслуги перед містом Ірпенем. Дякую. Ми пишаємося вам. Дякую.